Гучний конфлікт. Навколо першої спортивної школи розгорілася справжня суперечка. Коломийська влада винесла догану директору закладу. Натомість тренери переконують, робота під його керівництвом приносить позитивні результати. Василь Хмоляк працює у першій спортивній школі 35 років, 15 – її директором. Наприкінці минулого року від міської влади отримав догану. Причина – невиконання рішення Коломийської міськради про оплату вихованців за тренування по 20 гривень щомісяця. Директор та тренери закладу переконують, наказ про виконання рішення не донесли до адміністрації школи. Тепер містяни, діти, батьки та тренери збирають підписи на підтримку Василя Хмуляка. В залі бачите кучу дітей, і це, в принципі, це наша робота – забрати всіх дітей з вулиці, бо наркоманія, комп'ютери – це все росте нездорове покоління. В цьому залі виховуються здорові, по-перше, діти, майстри спорту міжнародного класу. І от в даному етапі в нашому залі тренуються три кандидата на путівку в Ріо-де-Жанейро на Олімпійські ігри. З Василем Васильовичем Хмуляком ми вже працюємо, я вже в цьому залі 20 років. І він починав я тренувати, разом він ще був тренером по боротьбі, потім був завучем і вже 15 років очолює нашу спортивну школу. У нас гармонія, у нас комфорт, і директор всебічно допомагає нам досягнути цієї мети, до якої ми йдемо. А мета – це є вищі спортивні досягнення і масовий спорт. У спортивній школі діти тренуються у залах вільної боротьби та легкої атлетики. Звісно, проблеми є, настіна грибок, обладнання старе, але тренери переконують, зусиллями батьків та меценатів роблять усе можливе, аби покращити умови для дітей та повести їх на змагання. А це шалені гроші. І Василь Хмуляк завжди в цьому допомагає. Гімнастика у нас – це один з перших видів, який культивується в нашій спортивній школі взагалі. На Коломийщині спортивна школа, як тільки почала існувати, зразу у нас цей вид, так як кажуть, як олімпійський вид, вона один з перших, так і в нашій школі. От. На сьогоднішній день, за останні роки, ви розумієте, до нас на відділення попасти дуже складно. У нас практично 5-6 дітей, кожен день підводять дітей, ми взяти всіх просто неможливо, тому що обмежено, зал не дозволяє, тренерів мало. І обмежена кількість дітей в групах. Тому ми всіх бажаючих взяти просто не можемо. Якщо взяти які результати, то в нас, наприклад, за останній рік 2 майстра спорту України. Повести на чемпіонат України, а виконати майстра спорту можна тільки на чемпіонаті України, коштує 8 тисяч. На протязі 5 років ми зробили ремонт залу, яким би не було, але це вже не той зал, що був колись. Все-таки зроблений ремонт. Купили батутну сітку, поремонтували каркас батуту, заварили. Постійно щось робиться в залі, постійно. Одна магнезія, діти у нас, от старша група працює, спеціальна магнезія, така порошок, що мажуть руки. Кубік коштує 50 гривень. Для старшої групи кубік магнезії йде за 2 дні. Робота Васильовича полягала в тому, щоб створити умови, щоб ми змогли існувати, щоб це вижило. В тих тяжких умовах, яких ми були, щоб ми існували. Підтримує Василя Хмуляка і ветеран спорту, майстер спорту з вільної греко-римської боротьби та багаторічний меценат школи Олександр Овчаренко. Він вважає, міська влада мала б мати розуміння, на чому нині тримається спорт у Коломиї. А от нинішній директор свої обов'язки знає і виконує їх. Він є по складу характеру людина дуже добра, чуйна, завжди йде на зустріч людям, вирішує їхні проблеми. По складу організаторського, може, він десь заміки в чомусь, може, десь треба бути, може, в чомусь більше вимогливий, може, ще щось. Але це не значить то, що треба людину виганяти з роботи, тому що комусь щось не сподобалось. Місто хоч би раз запиталося, що вони помогли для зала боротьби. За каденції Ігоря Богдановича Слюзера нам нічого тут не помогли в цьому залі. Оце, як ви зараз стоїте і бачите, вікна помінні за рахунок батьків, килими купила фірма «Юмас». Якщо б зараз то, що батьки тут дали в цей зал забрати, тут би були голі стіни в цьому залі, тут би нічого не було, то, що дало місто. Одні розмови, конкретні приклади, хай щось покажуть, що зробили. Відремонтовані душові, відремонтовані роздягальні, зроблені для дітей умови, нормальні за рахунок батьків і меценатів, які небайдужі до цього виду спорту. Хай місто поверне своє лице до дітей. А потім буде щось розказувати. Наша Коломийська ДСШ номер 1 є одною з кращих ДСШ в місті Коломиї. І в нашій області, не в Коломиї, будемо говорити, в нашій області, і одна з кращих на Україні. По показниках, по результатах, по дітях, які тут виступають, які захищають честь нашого міста на республіканських і міжнародних змаганнях. Тренер та усі, хто підтримує Василя Хмуляка, вважають, до звільнення з посади директора доклав руку секретар Коломийської міської ради. Начебто Любомир Жупанський має особистий конфлікт з директором, тому хоче спекатися його. Наразі ми зараз пробуємо якось
допомогти Василю Васильовичу, бо я взагалі не розумію, як таке може бути. І хто може дати оцінку роботі там, чи тренерського колективу, чи директора школи. Ну, по-перше, я так вважаю, що не секретар міської ради. Перше, бо людина, яка ніколи ніде не працювала в колективі, може дати оцінку людині, яка сортувала наш колектив і працює вже скільки років. Як може дати, ну ладно, там би дали нам оцінку фахівці спорту, там Міністерство освіти би дало, проводило, скільки наша школа є одною з передової в області. Як, чому, я не розумію, пан Слюзарев якось таке рішення приймає. Ну, я думаю, якесь буде у нього правильне рішення на цієї ситуації, і все буде добре. Там є якийсь особистий конфлікт сьогоднішнього секретаря міської ради Жупанського Любомира, який з Василем Васильовичем має давній конфлікт. Він був йому колись нахамив, нагрубив, ударив Хмуляка в залі тут при дітях. Хмуляк його разом з спортсменом вигнали його з залу, цього чоловіка не пускали в зал на протязі багатьох років. Потім я вийшов ініціатором, щоб ми цей конфлікт залагодили, ще коли Жупанський був ніхто, і ім йому було ніяк. Він мене попросив, сказав, що я признав, я був в житті неправий, я би хотів помиритися, я їх примирив. Василь Васильович сказав, добре, я як християнин, іду на зустріч, цей конфлікт ми залагодили. І ми цей конфлікт залагодили, більше в них не було ніяких ситуацій. Коли Жупанський прийшов, зараз став секретарем міської ради, він сказав, що він всім буде мстити. Він все пам'ятає, що в житті йому колись хтось не так зробив, не так сказав. І цей конфлікт, він десь може так подав цю ситуацію в ДСШ, щось десь там почув і дав Ігору Богдановичу, так як він не розібрався в цій ситуації, і от почалася ця травля. Натомість Любомир Жупанський заперечує будь-які особисті непорозуміння з Василем Хмуляком, переконує, до звільнення з посади не може бути причетний, не має повноважень. Я за своїми посадовими обов'язками не призначаю і не звільняю. І, наскільки я розумію, це робить начальник управління освіти. Щодо Хмуляка, в мене з ним ніколи ніяких конфліктів не було. Ні до того, як я став секретарем, не під час. По догані знаю, так як я секретар ради, то я знаю, що догану дали за невиконання рішення сесії. Але догана це нічого не означає звільнення. Догану також дали і другому ДЮСШ. Але директор другого ДЮСШ прийшов, наскільки я знаю, сказав так, він не виконав. Дайте можливість, поможіть попрацювати. Людина працює. Я би хотів, щоб мені хоча б пояснили, який між нами був конфлікт і кого я хочу, яку я хочу свою людину поставити. У мене немає людей своїх і чужих. У мене люди, які працюють, які не працюють. А оскільки я не маю таких повноважень, то й ставити я ніяку свою людину не буду. Ситуацію, що склалася, прокоментував і міський голова. Щоправда, телефоном, адже був на лікарняному. В першій і другій школі спортивній була однакова ситуація. Вони не виконали рішення сесії міської ради щодо встановлення плати кожним вихованцям по 20 гривень в місяць. Це в минулому скликанні міська рада прийняла таке рішення, щоб стимулювати все-таки, щоб працювали тільки ті групи і ті гуртки, куди ходять діти. То є контроль відвідувань. Сума є невелика. І, до речі, це скликання одноголосно, по-моєму, двоє утрималось, підтримало цю пропозицію і продовжувати збирати гроші по 20 гривень. За невиконання цього рішення два директори отримали догану і першої, і другої школи. Хоча в суді директор школи доводити, це його особиста справа, він має право це робити. Щодо самої першої школи, проблема виникає, коли батьки починають жаліти, що нема санітарних умов взагалі для займань. Ми не відслідковували роботу пана Хмуляка як директора, ніколи не ставили таку мету перед собою. Але ми хотіли показати дирекції адміністрації школи, що от по тих 20 гривень ніби вирішило питання санітарного вигляду і санітарного стану самих приміщень школи. Дуже занедбані приміщення. Там є грибок, і грибок треба виводити. Це не коштує великі гроші, просто треба працювати. На жаль, всі сприймають це як гоніння особисто за тренером Хмуляком. Тренер Хмуляк, ми ще не аналізували його досягнення за останні роки. Це заслужена людина. В минулому велике звання, і хай Бог йому допомагає.
має продовжувати мати таких же вихованців, як він мав їх 10-15 років назад. Але господарською роботою в школі він не займається. Я сам 5 років, мої друзі отримують стадіон юність. Це все на волонтерських засадах і абсолютно активності. Вершиною було мого усвідомлення, що людина не на місці, коли він пише мені лист, щоб забрати скейт-парк, стадіон. Тобто він не пише в мене, не просить на скейт-парк посаду вихователя, там тренера. Він просить скейт-парк забрати стадіон, що там збираються якісь, маючи протоколи сторожів на стадіоні. Наразі у дитячо-юнацькій спортивній школі номер 1 функціонує 5 видів спорту і займається 420 дітей. На підтримку Василя Хмуляка коломияни зібрали понад 700 підписів. Ми хотіли поспілкуватися з паном Хмуляком, проте він на лікарняному. Очевидно, історія матиме продовження, про що ми розкажемо вам у наступних випусках подій.